Місяць серпень – це місяць відзначень 30-ліття Незалежності України. Українці по цілому світі вже підготовляються до святкувань та різних відзначень. Але чи за тих 30 років Україна таки доросла до обіцяного? Чи до того, чого ми очікували? Сьогодні журналіст і політичний аналітик Юрій Поляківський, який дописує до часописів «Kyiv Post» і «New Europe» в Брюсселі та до публікації «Atlantic Council» у Вашингтоні, розкаже, до якої міри за 30 років помінялося суспільство в Україні і до якої міри олігархи в Україні постійно гальмують економію і розвиток демократії в Україні. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Сьогодні вітаємо з далекого Києва журналіста, публіциста пана Юрія Поляківського, який давніше жив в Торонті, а тепер проживає в Україні і дописує різним газетам і журналам і організаціям «Atlantic Council», «New Europe» і «Kyiv Post», між іншим. Пане Юрію, вітаємо вас на нашій програмі. І сьогодні хотіли би з вами поговорити про справу олігархів. Тут на Заході говориться, що Україна ними контрольована. І цікаво почути від вас, ви там живете вже довший час, до якої міри українське суспільство відчуває, що є проблема в Україні з олігархами? Номер один, українське суспільство 100% вірить, що найбільша проблема є не тільки олігархи, але ту культуру, яку вони представляють. Тобто тут є дуже коруптована система від суспільства в бізнесі, в економії, в політиці, все. Люди знають, що найбільший вплив є олігархи, а найважніше теж, що тут є культура корупції. І олігархи вживають методи, чи вже старші методи, що тут не тільки є від Совєтського Союзу, але теж під час системи олігархів, коли хто почав, був Леонід Кучма. Це є найбільша проблема, що люди не відчувають, що вони мають свободу, економічну свободу і так далі. І тут є така система, що тут контролюють економію, олігархи і корумповані інтереси. Це дуже велика, найбільша проблема. А скажіть, ми чуємо тут, що нібито уряд зацікавлений справами корупції, що старається в один чи другий спосіб впроваджувати реформи, до якої міри, на вашу думку, ці старання є правдиві чи лише, скажімо, символічні, чи тільки балакання? Я би сказав, що зміни поза дії Майдану, я би сказав, що, і це, почекайте, я справді це вірю, тут немає ніякі фундаментальні зміни. Тут є, наприклад, є речі, що сталося, що роблять по-новому, але реформи, і це не є правильне слово, тут реформів немає, є і такі практики, але тут не потрібно реформи. Що тут потрібно є трансформацію суспільства. Найбільша проблема була після Майдану, люди думали, ми можемо назначити оцю особу. Ми можемо робити це про якісь проєкти від NGO. Проблема була, що тут нема фундаментальні такі зерна трансформації. Тобто, жити по закону. Цього немає. Так? Немає пошану до закону за справи контрактів і так далі. То тут люди, чи уряд це може змінити? Я навіть не думаю, що уряд це може зробити. Тому що це є, вони є в такому ситуації, що їм треба мати нове думання. Тут ще немає людей або цих людей в політиці чи де-небудь, що можуть зробити або виконувати процес деконструкції. Тобто тут є бюрократія ще, знаходиться на базі Совєтського Союзу. Тут є так багато бюрократії, ви не можете собі уявити.
Так? Тут є, що кличе тут кумство. Я можу якось щось дістати, коли я підніму телефончик і я комусь задзвоню, своєму кумові, і він буде це знати. Тобто ця система не йде про і не оперує на таких принципах вільного ринку і так далі. Я би сказав, що тут люди, деякі, ну це нове тут покоління, а є частина, що живуть і оперують по системі закону і вільного ринку, але це є міжнародні або іноземні компанії і так далі, які є такі великі, що до них не може дістатися, розумієте? То я би сказав загально, чи це було під час Порошенко, бо це теж, думайте, це був їх піонер. Це були думки, а ще були мислення Homo Sovieticus. А ці, що тепер владі, була зміна влади, це дуже простенько. Але не змінили вони ще думання, що це значить жити в демократичному системі. Люди це хочуть, але політики тут і політична система це не може, немає бажання є, але знання, як це правильно зробити – це від мого точку зору, я вже тут 8 років, ви знаєте, що я був політик, я був в Канаді, я це не бачу. І це мені дуже сумно, але я це не бачу. Пане Юрій, скажіть, до якої міри, чи розуміється, чи сприймається в Україні суспільством, що президент України пан Зеленський є залежний від олігарха Коломойського? Питання є, я не думаю, що він залежний йому. Я знаю точно по факту, що пан Коломойський він ще винен майже 15 мільйон доларів за те, що він за слуга народу. Так? Я не думаю, що Зеленський є йому належний і так далі. Я би сказав щось інше, і це інше розуміння. Я думаю, що пан Зеленський хоче, щоб були зміни. Він не знає, як це зробити. До речі, я би сказав, що ці люди, що є в адміністрації і так далі, вони не є такі коруптовані, може, як були під час Порошенка або Януковича. Але знову, треба звернути увагу, є така культура тут, що вони не знають, як це зробити. Ви мене розумієте? Це є одне, щоб сказати, ми хочемо цю зміну або ту. Це є добре. І спочатку, і поверхово це існує. Але щоб робити адміністрацію це, щоб бути міністром або депутат-міністр, чи вони мають це знання, як це зробити і як перебороти старе мислення і як справді будувати модерну демократичну систему. Я би сказав, що нема досить таких людей тут, в Україні. Покоління є, і тут є дуже багато розумних людей, молодих, розумні, мудрі, амбітні, але, до речі, бояться, як взятися за владу і зробити ці зміни. Ті, що хотіли, і це була інша проблема, ми думали, що як ми назначимо такого реформатора, що зразу якось ця особа зробить зміни. Це не тільки одна особа. Тут треба будувати, як Орес Суптельний, мій вчитель, сказав, треба будувати інституції. Тут не будують інституції. І це, я жалію це. І думаю, що це є можливо, так, але нема таких технократів, щоб це здобути і сила або з'єднання такої класи людей, що це могли зробити. До якої міри ви вважаєте, що світ журналістики в Україні незалежний від впливів уряду? Вплив уряду є... Немає багато вплив. Наприклад, я був один день, це було півтора роки тому, був один друг президента, що мене запросив
на круглий стіл. І там були люди, які були частиною його команди від «Слуги народу». І вони так сказали, що нас ніхто не слухає або не дає нам можливість передавати наше бачення. Окей? Це не є, що уряд має вплив, і вони не мають вплив. Вплив є ті, що тримають або володіють на телевізійній станції. Це є велика проблема. Більшості SMI, медіа є під проводом олігархічних впливу. Тепер, що я можу сказати, я багато журналістів знаю, там є дві проблеми. Номер один, одна проблема є, що люди бояться. Щоб тут зробити зміни, багато молоді дуже бояться. Тобто не хочуть питати питання, знають, що їм треба питати ці специфічні питання, але не питають, бо журяться за їхню працю і так далі. Друга проблема є, і я це сьогодні навіть за цю тему розмовляв, що рівень професіоналізму в журналістиці є дуже низька. Тут не є багато журналістів, що справді мають репутацію, так? І знають, як практикувати журналістику. То я би сказав, що стан або рівень професіоналізму є дуже низький, і друге, тут ще бояться. Це є найбільша проблема, і навіть цього нового покоління. Вони бояться. Скажімо, вернімося знову, якщо можна, до теми олігархів. В якій ситуації ви призначуєте справу канадського бізнесмена пана Михайла Юркевича і його фірму TIU, і що вона тепер має проблему в судах українських? Так. Це є, я би сказав, я так описую спеціально в газеті New Europe, я почав розписувати за цю ситуацію, і це вже майже рік я за це пишу, щоб доказати і показати, що ця ситуація є типічна ситуація, які компанії іноземні мають тут в Україні. Тобто, коли він робив, і це є Юркович його звати, коли він зробив цю інвестицію, це було 65 мільйонів доларів, коли бачили, і це був специфічно Коломойський, його компанії, бачили, що він там заробляв, що вони хотіли зробити? Вони хотіли його закрити. Тобто, вони закрили, він робить такі solar panels, так? І має компанію Renewables, і вони виключили його і заборонили доступ до grid, так? Казали, ми хочемо робити ремонт. Що сталося після того? Вони хотіли рейдерувати. Вони мали, один був мітінг, я чув, він мав мітінг з Коломойським, він сказав, слухайте, ви маєте ці проблеми, ми хочемо купити це. Знаючи, що вони діставали тариф від українського уряду, щоб розпосуджувати цю індустрію. Він це почав робити, як знали, що він заробляв, вони виключили, тоді сказали, ми тобі дамо гроші, і після того, тобто, щоб купити вашу компанію, він сказав ні. І подав їх в суд, і проблема була, ситуація була така, дуже простенька. Виключили, він до суду, і так юристи робили аргументи, сказали, дуже простенько, я маю доступ за законом України до цієї машинерії, до цього заводу, що буде передавати цю силу, електронічну силу. Він порушив. Дуже простенько. Пішли в один суд, другий в Дніпрі, тоді тут приїхали в третій раз, незадовго, і вже після півтора року не зробили ніякого рішення. Виглядає до всіх, що це є дуже простенька річ. Він виключив проти закону,
І вже півтора року від мого точку зору, я це бачу, я вже читаю, що вони там рішають, закрили, і ще нема ніякого рішення. Що чоловік має робити, що компанія має робити? Вклали 65 мільйон доларів і не можуть від цього якось заробити. Вони все по TIU, я знаю, роблять все по закону, так? Навіть допомагають дітям сиротам, віддають гроші, так робить. То вони є такі добрі corporate citizens. Не можуть дізнати ніякої відповіді. То що має робити? То що компанія має робити? Президент сказав Зеленський в Торонто, як ви пам'ятаєте, я бачу ваші репортажі, не тільки запрошував людей, але сказав в Hotel Royal York: подивіться на цю компанію, канадську компанію, що вона добро робить, скільки вони вклали грошей. Але його не можна, але уряд обіцяє, запрошує, але не охороняє. І суд це не може робити. То що це є? Обіцяють і нічого не роблять. То як інвестори мають думати? Ви мені скажіть. Пане Юрію, скажіть мені, будь ласка, свого часу, кілька років тому, ви видали книжку «Україна. Тужіння. Надії про народ». Скажіть мені, до якої міри ваша опінія, чи це, що ви тоді писали кілька років тому, співпадає із тим, що далі діється в Україні? Україна є корумпована країна. Цінності є корумповані. Тут не живуть по закону. Тут треба трансформацію, не реформи. Тут треба розмовляти за цінності, жити по закону, щоб був порядок базований на закону. Найважніша річ, що люди мали пошану до гідність особи. Четверте, що вони будували інституції басовано на ці цінності. Доки того не буде, так? Доки не буде або якась комісія за мордерство, що траплялося на Майдані, уявляйте собі, всі були свідки, мільйони людей бачили, що там траплялося. Ніхто не сидить. Мордерство було, свідків було, але Україна не має системи, щоб покарати цих людей, що це не тільки виконували, але організували проти громадян України. Оце я питаю, я залишаю це питання. Як можете на це відповісти? І для мене це є стандарт. Бо доки як суспільство не може кинути і покарати цих людей, що мордували інших громадянин, то скажіть мені, яке це суспільство? Скажіть мені. Я це питаю. І ви мене питаєте. 8 років я був на Майдані. Щодня, всі ці місяці. Тут приїхав і дивлюся на ці речі. Я це не бачу. Я не кажу, що тут добрих людей немає. Тут є. Але така система така корумпована на кожному етажі, так, що вона не може змінитися. І щось інше я вам скажу. Люди в Україні – це є демократи. Я шокований. Я хочу, це перший раз кажу на ефірі. Я шокований. Я вже тут був спостерігачем на 5 або 6 виборів. Я шокований, що люди, українці, від Донецьку до Ужгороду і посередині, в центрі центральної України, вірять в демократію. Вірять в демократію. Мають надію, що Україна може змінитися. Але багато людей вже поза позиції, що безнадійні. Надіються, що це буде. Вони не хочуть їхати на заробітки в Польщу чи в Італію. Не хочуть тут жити. Вони мають такі економічні амбіції, щоб сім'я тут була, щоб могли робити інвестицію тут. Тоді, як компанія, як TIU приїжджає, робить інвестиції, мільйон доларів, впливає на економію Нікополю, дає
праць для ординарних людей. Вони проти, система проти цього. Уявляєте, то спитайте, хто є ворог. Це не тільки, що є оці олігархи, так? Вони є жадні класа, жадні. Так? І вони не дбають за інших людей, тільки якщо заробити. Навіть вони роблять такі речі проти національної інтересу України. А ще, до речі, спитаю вас, так, а хто запросив цих людей в Торонто? Чому ми ще іноземні, ну, не тільки в Канаді або в Америці, беремо і маємо стосунки з олігархами? Чому вони є ще частину цієї розмови? Це є ворог. І це не є одне, що тільки сказати, о, ми будемо писати новий закон, щоб карати цих людей, якщо і сказати їм, що вони не могли брати участь в політичних справах, що вони не могли мати монополію на інформаційні сфери, що вони мусили писати і казати людям, або тих, хто є в авторитеті, кожен раз, що вони мають розмову з кимось в уряді, коли закони вже існують, щоб це зробити. Ніхто тут не робить ці речі. Закони вже написані. Я написав останнього тижня, може ви прочитали, за закон олігарх бил, так? Що пропонує всі ці речі. Але ці речі існують. Є антикорупційні організації, антимонополії організації є. Ніхто це не робить. Багатьох, тому що вони бояться. І, до речі, ще немає філософічної бази, щоб змінити країну. То я би сказав, що за всі ці роки я ще ці фундаментальні речі не бачив. Але є люди, не тільки молоді, а вже старші, по 40, кажуть, що якщо ми не візьмемо відповідальність, ніхто ці зміни не зробить. Тут завжди думали, уряд нам щось зробить. Вони щось зроблять. Вони зроблять. Ми будемо голосувати, вони зроблять. Люди вже думають, якщо ми не зробимо, то це не станеться. І це є дуже важна річ, тому що база демократичного життя є, коли люди беруть відповідальність за себе, за свою поведінку, і тоді будуть вимагати, що їхні політики або системи політики були готові, щоб жити під законом. Доки того часу це міняється потрошку. Але доки того часу, не думайте, що на другий тиждень або якийсь новий президент, чи Порошенко, Зеленський, чи хто-небудь прийде і зразу так скаже, пуф, як був magic, то ще що все на ново станеться. Не станеться. Це треба будувати. І на ці цінності. Не реформи, трансформацію. Пане Юрію, дуже дякую за ваше таке чітке представлення, але скомпліковану реалію в Україні. Надіюся, що, не знаю навіть, як то сказати, чи скорше, чи пізніше, що все в Україні стане на правильні місця. Дякую вам дуже.